з другого року для восьмого класу, і це геометрія і Полішкіна Ірина Романіна. Зараз розкажу, яку тему ми почуємо. Пані Ірино, вам слово. Дякую. Доброго дня, шановні учні. Площа трикутника – це тема сьогоднішнього нашого року. Продовження. Опорна задача – довести, що відношення площ подібних трикутників дорівнює квадрата коефіцієнта подібності. Тобто, якщо іншими словами, якщо трикутник ABC подібний трикутнику А1Б1С1 і AB відноситься до А1Б1С1 як деякий коефіцієнт К, то площі цих трикутників відносяться як К в квадраті. Отже, якщо трикутники подібні, то АС відноситься до А1С1. Так само, як висота БК до висоти B1K1. Так само, як сторони AB, сторона AB до сторони A1B1 і дорівнює це коефіцієнту K. Звідси випливає, що AC дорівнює K помножене на A1C1. І висота BK дорівнює K помножити на висоту B1K1. Розгляну, знайдемо площу трикутника A1B1C1. Це буде 1/2 добутку сторони А1С1 на висоту Б1К1. І так само площа трикутника АБС дорівнює 1/2 сторони АС помноженої на висоту БК. А тепер повернемось сюди. АС у нас дорівнює К на А1С1. Вилучаємо АС і підставляємо замість нього те, чому воно дорівнює. К помножене на А1С1. Далі. БК – це К помножене на Б1К1. Підставляємо. Спростимо вираз. Це буде К на К, К в квадраті, помножити на 1/2 на А1С1. І на B1K1. І подивимось, що 1/2 на A1C1 на B1K1 – це і є площа трикутника A1B1C1. Тобто ми отримуємо K в квадраті помножена на площу трикутника A1B1C1. Ну і можемо знайти звідси K квадрат. Отже, K в квадраті буде дорівнювати відношенню площ С трикутника АБС, тобто ми добуток ділимо на відомий множник, на С трикутника А1Б1С1. Що і треба було нам довести. Розглянемо зараз задачу. Задача. У трикутнику АБС відрізок ДЕ з кінцями на сторонах АБ і БЦ паралельний до сторони АС. Площа трикутника ДБЕ 4 см квадратних, а трикутника АБС 5 см квадратних, ДЕ 7 см. І треба знайти АС. По-перше, пригадаємо лему, що якщо ДЕ паралельна АС, то трикутники ДБЕ і АБС будуть подібні. Тоді відношення площ цих трикутників, площа трикутника ДБЕ відноситься до площі трикутника АБС як ДЕ в квадраті до АС в квадраті. Звідси випливає, що АС в квадраті дорівнює площа трикутника АБС помножена на ДЕ в квадраті і поділити на площу трикутника ДБЕ за пропорцією. Отже, АС в квадраті дорівнює площа трикутника АБС у нас 5, ДЕ 7, 7 в квадраті 49, і площа трикутника ДБЕ 4. Я навмисно не рахую.
Тому, а це буде корінь квадратний з 5 помножити на 49 поділити на 4. За властивостями грахування коренів, корінь із 49 – це буде 7, 5 залишається під коренем, і корінь із 4 буде 2 сантиметри. Ось це відповідь. Далі. Я зараз витру. Нехай дошка поки висихає. Розглянемо прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник – це половина прямокутника, тому і площа його буде становити 1/2 добутку катетів А і Б. З іншого боку, ми вчили формулу, що площа трикутника дорівнює стороні, тобто в даному випадку гіпотенузі, помноженій на висоту, проведену до гіпотенузи. Якщо площа одна і та сама величина, то звідси випливає, що добуток гіпотенузи на висоту, проведено до неї, дорівнює добутку катетів. І ми можемо отримати формулу, щоб знайти висоту, проведену до гіпотенузи, треба добуток катетів поділити на гіпотенузу. Ще можемо використати формулу для прямокутного трикутника, якщо відомі дві сторони, в даному випадку будь-який катет та гіпотенуза і кут між ними, то площа трикутника дорівнює, наприклад, 1/2 А на С на синус бета або 1/2 Б на С на синус альфа. Ну і починаємо розв'язувати задачі на знаходження площ прямокутних трикутників. Катет прямокутного трикутника дорівнює 12. Медіана, що проведена до гіпотенузи, 6,5 см. Знайти площу цього трикутника. Ну, за визначенням медіани, М – середина сторони АБ. Отже, вона буде центром описаного кола. А якщо вона центр описаного кола, то АМ, МЦ і МБ – радіуси, тому вони всі будуть рівні. І отже, виходить у нас, що гіпотенуза АБ – дорівнює 2 помножити на медіану CM. Це буде 2 помножити на 6,5 і отримаємо 13 см. Тепер відомий катет у нас 12, гіпотенуза 13, за теоремою Піфагора знайдемо CB. Це буде корінь квадратний із AB в квадраті мінус AC в квадраті. Підставимо дані. 13 в квадраті мінус 12 в квадраті. Я не буду напряму рахувати, я використаю формулу різниці квадратів. Тобто це буде 13 мінус 12 – 1, помножене на 13 плюс 12 – 25. Корінь із 25 – 5 сантиметрів. І площа трикутника ABC дорівнює 1/2 AC, помножене на BC. Підставимо, буде 1/2 на 12 і на 5. 12 поділити на 2 – 6, 5 у 6 – 30 сантиметрів квадратних. Така відповідь у нас. Наступна задача. Знайти площу прямокутного трикутника, якщо висота, яка проведена до гіпотенузи, дорівнює 6 коренів з 3 см, а проєкція одного з катетів, тобто АД, 6 см. Ну, давайте пригадаємо метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Тобто квадрат висоти CD дорівнює добутку наших проєкцій АД на БД. Звідки BD дорівнює CD в квадраті поділити на AD. Підставимо 6 коренів з 3 в квадраті поділити на 6. 6 в квадраті – 36. Корінь із 3 в квадраті – 3. Ділимо на 6. Скорочуємо. І 6 на 3 – 18 сантиметрів. Тепер знайдемо гіпотенузу AB. Це буде AD додати BD. Буде 6 плюс 18 – 24 сантиметри. Ну і зараз ми можемо знайти площу. Площа трикутника ABC
дорівнює одній другій, помножений на гіпотенузу АБ і помножений на висоту CD. Підставимо 1/2, гіпотенуза 24 на 6 коренів з 3. 24 поділити на 2 буде 12, а 12 помножити на 6 – 72 коріння з 3 сантиметрів квадратних. Це така відповідь. Наступна задача. Катети прямокутного трикутника дорівнюють 3-4 см. Знайти висоту трикутника, проведену до гіпотенузи. Ну, прямокутний трикутник, у якого катети 3-4, називається єгипетським, і відомо, що гіпотенуза АБ буде дорівнювати, гіпотенуза БЦ, тут СБ, дорівнює 5 см. Хто мені не вірить, можете за теоремою Піфагора порахувати самостійно. І ми знаємо з формули, яку я сьогодні дала, щоб знайти висоту, треба добуток катетів АБ і АС поділити на гіпотенузу БС. Підставимо 4/3/5, це буде 12/5, а це буде 2,4. Сантиметри. Ще одна задача. Знайти площу трикутника, гіпотенуза якого дорівнює 8 см, а гострий кут 60 градусів. Ну, пригадаємо, що відношення прилеглого катета до гіпотенузи – це буде косинус цього кута С. Звідки випливає, щоб знайти прилеглий катет АС, треба гіпотенузу БС помножити на косинус гострого кута С. Отже, це буде 8. Помножити косинус 60 градусів – це 1/2 і буде 4 сантиметри. Тепер використаємо формулу для знаходження площі трикутника АБС, що це 1/2 катета АС помноженого на гіпотенузу БС і на синус кута С. Дорівнює 1/2 на 4 на 8 синус 60 градусів. Це буде корінь із 3 поділити на 2. 4 і 2 скоротяться, залишиться 8 корінь із 3 сантиметрів квадратних. Це відповідь. Так, ще одна більш складна задача. Знайти площу прямокутного трикутника, у якого бісектриса прямого кута ділить гіпотенузу на відрізки 4,8 см. Ну, по-перше, пригадаємо з вами властивість бісектриси кута трикутника. Бісектриса кута трикутника ділить сторону, до якої вона проведена, на відрізки пропорційні іншим сторонам. Що це означає? Це означає, що сторона АС відноситься до сторони БС так само, як відрізок АЛ до відрізка БЛ. Це буде 4/8, і якщо скоротимо, 1/2. Отже, це в нас пропорція. Ми можемо ввести коефіцієнт пропорційності К і взяти сторону АС як деяке число К. Тоді БС буде 2К. Ну і порахуємо гіпотенузу АБ. Це буде 4 додати 8, 12 см. За теоремою Піфагора, АС в квадраті додати БС в квадраті дорівнює АБ в квадраті. Тобто К в квадраті додати 4К в квадраті дорівнює 12 в квадраті 144. 5К в квадраті дорівнює 144. К в квадраті дорівнює 144 поділити на 5. І К буде тоді корінь із 144 – це 12.
поділити на корінь із 5. Від'ємний результат не беремо, це геометрична задача. Так, тоді АС в нас дорівнює К, тобто буде 12, поділити на корінь із 5 сантиметрів. БС у нас вдвічі більше, тому буде 24 поділити на 5 сантиметрів. І знайдемо площу трикутника. Площа трикутника АБС дорівнює 1 друга АС на БС. Буде 1 друга на 12 поділити на корінь із 5, помножити на 24, поділити на корінь із 5. Скорочувати тут не буду, тому що корінь із 5 на корінь із 5 – це 5, і 5 на 2 – 10. Зі знаменником 10 зручніше працювати. 24 помножаємо на 12, 24 на 10 – 240, 24 на 2 – 48, ітого 288. Отже, буде 28,8 сантиметрів квадратних – це площа. Так, наступна задача. Ще складніша і остання. Точка дотику кола, вписаного в прямокутний трикутник, ділить гіпотенузу на відрізки, довжина яких дорівнює 3 дециметри і 2 дециметри. Знайти площу трикутника. Ну, подивимось, АС і АБ у нас дотичні до кола, тому пригадаємо, що відрізки дотичних АФ і АК будуть рівні. Отже, АФ також 3 сантиметри. Так само БЄ і БК також будуть рівні. І БЄ буде... Тож, також 2 сантиметри. CF і CE також рівні, але невідомі. Що ми зробимо? Ми CF запишемо. Дорівнює CE і дорівнює X. Тоді AC буде X плюс 3. ABC дорівнює X плюс 2. Знов таки за теоремою Піфагора АС в квадраті плюс БС в квадраті дорівнює АБ в квадраті. АБ у нас буде, це 3 плюс 2, буде 5 сантиметрів. Складаємо рівняння. Х плюс 3 в квадраті додати х плюс 2 в квадраті дорівнює 25. Отже, х в квадраті плюс 6х плюс 9 плюс х в квадраті плюс 4х плюс 4 і мінус 25 дорівнює 0. Додаємо подібні доданки. Х 2х в квадраті плюс 10х, 14 мінус 12 дорівнює 0. Розділимо на 2. Х в квадраті плюс 5х мінус 6 дорівнює 0. За теоремою Вієта знайдемо корені числа. Це буде сума мінус 5, добуток мінус 6. Х буде мінус 6 або х дорівнює 1. Мінус 6 нам не підходить, тому ми обираємо х, який дорівнює 1. Тоді АС, підставляємо 1 сюди, буде 4 сантиметри. БС дорівнює 3 сантиметри. І площа трикутника АБС дорівнює 1 друга на 4 і на 3. І буде 2 на 3 – 6 сантиметрів квадраті. Писала скорочено, бо нема вже часу. Отже, що ми сьогодні вивчили? Ми вивчили з вами, що якщо трикутники подібні, то площі цих трикутників відносяться як квадрати лінійних елементів, тобто квадрати сторін, висот, периметрів і так далі. Далі, площа прямокутного трикутника або 1 друга добутку катетів, або 1 друга гіпотенузи на висоту, яка до неї проведена, або 1 друга катета на гіпотенузу та на синус кута між ними. І ще висота трикутника, проведена до гіпотенузи, дорівнює добутку катетів, поділити на гіпотенузу. На цьому все. До нової зустрічі.
Дякую.